Мама, ты же купила? Иди, иди! Ну, ну что? Тебе! Тебе не рейку! Я люблю! Тебе не рейку! Тебе не рейку! Ну, ну что ты купила? А що ти означаєш? Що ти казала? Що ти казала? Що ти означаєш? Що ти кажеш? Що ти хотіла? Що? Ну а що ти хотіла? Ану кажи, що ти хотіла. Покажи пальчиком, що ти хотіла. Ну що? Вже більше нічого не хочеш? Що ти шукала? Що? Вже ти мою плечі чихала? Так? Вже відсварилась, вже не свариться більше. Ну що хотіла? Анюсик, що ти нам шукаєш? Що ти нам шукала? І що ти шукаєш? Ти що, щось попутала, Аня? На, знайшла?